Вітаю, колеги. Дійсно, от зараз покажемо, що тут відбувалося. Мітинг сам зібрався близько 10-ї години ранку. От прошу показати, прийшло доволі багато людей. Всі вони тримають в руках плакати. От, наприклад, такий найкреативніший, певно, плакат – це «З'їмо цю цеглу». Це нібито така реклама «Київміськбуду». І зараз ми вам покажемо, доволі так креативно підійшли до цього мітингу. Принесли такі тарілки з цеглою. Тут є веде і ніж, на тарілках ця цегла, і це ніби така локшина, яку мають з'їсти. Зараз ось запитаємо, скажіть, будь ласка, що це означає? Київміськбуд проводив таку цілу серію самопіару з тим, що ми добудовуємо вчасно і якісно, і ми з'їмо цю цеглу, якщо не добудуємо, або цей кран, або цю каску, така серія ціла була бікбордів. Тому ми вирішили повернути їм свої слова і принесли їм такий сніданочок невеликий у вигляді цеглини, приладів для їжі і так далі. А також через те, що ми втомилися отримати лише обіцянки, і від цієї локшини вже наші вуха припухли трошки, то ми вирішили цю локшину зняти, зібрати в касочку, яку вони обіцяли з'їсти, і теж піднести їм в якості. Ну, ви бачите, такий символічний сніданок принесли. Загалом мітингарі кажуть, і вони взагалі протестують проти того, що терміни вже нібито готових будинків неодноразово переносили. Загалом ми з ними поспілкувалися. Прошу послухати пряму мову. Тут зібралися інвестори першої черги будівництва через те, що здача в експлуатацію наших будинків затягується. Нас начебто будують, але дуже повільно. Люди чекають 5 років свої квартири. Я, власне, от в березні буде 5 років, як я чекаю свою квартиру. Цей мітинг має привернути увагу керівництва держави, тому що сам президент Зеленський обіцяв, що Київміськбуд добудує будинки житлових комплексів «Укрбуд». І якщо не буде протягом декількох місяців закінчено перший-другий будинок, ми будемо виходити ще місяцями. Київміськбуд коментує, що в них нема проєктів, в них нема коштів, у них все дуже довго робиться. Незрозуміло чому. Ну от зараз ви прямо можете почути, як вони скандують «Заселяйте, заселяйте!» Тут доволі гучно так. Послухайте. Ну і, власне, ми поспілкувалися із представниками Київміськбуду. Там кажуть, що будівництво житлового комплексу іде, і воно доволі йде активно. Також можна сказати, додати, що дійсно цьому Київміськбуду передали цей житловий комплекс уже від Укрбуду. Прошу послухати, що нам заявили, що нам розповіли в Київміськбуді. І всіх технічних рішень. Будівельні роботи тривають, ну, дуже такими хорошими темпами. Зараз на будівельному майданчику 300 людей. Зрозуміло, що люди хочуть отримати свої квартири якнайшвидше. Ми розуміємо це, надаємо інформацію про хід будівельних робот, про проєктування, про виконання. І я так сподіваюся, що вже у першому півріччі цього року також перші будинки цього комплексу будуть здані в експлуатацію. Каналізацію говорять, що ведуть. Ну і сьогодні тут також зібралися і правоохоронці, але сутичок ніяких не виникало. Ну, а самі мітингарі також додають, що цією подією вони оголошують таку акцію мітингів. Якщо їх умови виконувати не будуть, то так вони будуть збиратися кожен місяць. Наразі це все. Студія, вам слово. Аліночка, вибач, будь ласка, що я примушую тебе ще потримати рукою мікрофон на морозі. Я знаю, вчора відчув, наскільки це непросто. Коротко, яким конкретно об'єктам недобудовує, незадоволені люди, з якими ти щойно спілкувалися? Підключити до міських мереж. Так. Це ж житловий комплекс, називається «Чарівне місто». І от уже за словами інвесторів, саме його кілька років ніяк не можуть добудувати. Деякі кажуть, що вже 5 років чекають. Спочатку він був, спочатку його будував Укрбуд, але потім уже, як заявили нам в Київміськбуді, вони саме взяли під себе цей комплекс близько року тому. Ось так, це житловий комплекс «Чарівне місто», ще раз повторюю. Аліна, а де він знаходиться? Де знаходиться цей
чарівне місто. Проєктні рішення говорять, що є, але чи погоджені, теж не знають. Мають уточнити. До речі, зараз ми запитаємо. Давайте зараз прямо запитаємо, де знаходиться це чарівне місто. Прокладення. А скажіть, будь ласка, де знаходиться цей житловий комплекс, саме чарівне місто? Дрогресний хутор. От, знаходиться на метро Червоний хутір, власне, це ЖК, і його вже ніяк не можуть добудувати. Будемо надалі стежити за цією ситуацією, ну і, звісно, розповідати вам. Студія, передаю вам слово, тому що на вулиці дуже холодно. Дякую, Аліночка, дякую. Іди грійся, якомога хучіше, йди зігрівайся. Бачите, чарівне місто магія перетворила на гарбуза сказки про попелюшку, який поки що ніяк не може стати житлом.